Останнім часом турбує оці повернення вибухів до міста, тому що періодично я відчуваю такий страх із-за цього. Це звичайна зустріч співробітниці ДСНС з психологом. Подібні бесіди регулярні і обов'язкові з особовим складом. Сміливі, сильні та загартовані теж потребують підтримки чи поради. Щоб зменшити інтенсивність вашого серцебиття, ви можете притискати першу фаланду вашого мізинця декілька разів. Починається шлях рятувальника також зі співбесіди саме із психологом. А Володимир каже, за довгі роки роботи вже з перших хвилин спілкування розуміє, чи готова людина до служби. Починаю випитувати у людини, чи є в неї травматичний досвід, чи може колись там в ДТП комусь допомагав. Як він реагує на кров, як він реагує на страдання інших людей. І з цього я вже можу відштовхуватись як психолог. А чи зможе він далі це робити? А чи зможе він абстрагуватися і не принести шкоди собі? І зможе чи ефективно надавати допомогу? На весь Миколаївський гарнізон ДСНС два психологи – Володимир та Владислав – зізнаються, служба 24/7. Одне з найважливіших завдань – на місці надзвичайних ситуацій. Особливо багато роботи було на початку повномасштабного вторгнення. Щодня перед очима рятувальників – людське горе, сльози, вічі та страх. Психологи заспокоюють, допомагають постраждалим зорієнтуватися, як діяти, або ж знайти близьких. Не дають на місці трагедії ширитися паніці. На цьому місці було знайдено тіла загиблих двох. Це подружжя було. Сюди російська ракета прилетіла минулого місяця. Руйнування та пошкодження багатоквартирних і приватних будинків, магазинів та офісів. Поки пожежники гасили полум'я та розбирали завали, психологи заспокоювали постраждалих. Першої психологічної допомоги потребують ті люди, які не показують, що вона їм потрібна дійсно. Це треба виявляти. Вони тихенькі, вони не істерять, вони не плачуть, а це тримають у собі. І це обличчя, цей вираз обличчя горя, яке ще не взірвалося в ньому, воно завжди специфічне. Під час будь-якої небезпечної ситуації всі співробітники ДСНС готові до ризику та небезпеки. Але свою місію треба виконати, інколи навіть попри страх. Тікали хто куди, відбігли буквально там на метрів 50-100. Постояли хвилини дві, повертаються назад, начебто нічого не було. І потім починається іще обстріл. Один за одним виходи артилерії, туди дістає все. Це Владислав згадує, як працювали у Херсоні під час повені, тоді як рятувальники, волонтери та військові евакуювали людей з протилежного берега, на них нещадно гатили окупанти. Того дня загинули двоє бійців ДСНС. Ти одягаєш форму. Уніформу. Якщо ти її одягаєш, то ти автоматично стаєш тією особистістю, яка повинна допомагати тим, хто постраждав. Ти як емблема, як ореол, до тебе повинні звертатися. Ти не маєш права на той момент помилятися. На долю українців випало чимало випробувань, але головне, що війна не зламала людей, вона не Володимир. І жителі Миколаєва, і саме місто вже геть не ті, що півтора роки тому. Миколаїв насамперед дуже стійко переносить війну, люди, структури, які тут працюють, співробітники цих структур. Настав той момент, коли ми зрозуміли, що ми одне ціле і немає такого, що в чиюсь оселю не зайдеться війна або не зайдеться горе. Це всі розуміють і всі намагаються стійко це переносити. Не втрачати надії та вірити у свої сили – головні поради психологів під час війни. Адже ми маємо перемогти. Марина Михайловська, Локсіфікс, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині мови».